Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Дені3Д запрошує вас на матч першого туру групи І Євро-2016 між командами Бельгії та Італії. Сьогодні на нас чекає матч туру. Бельгійці останнім часом дуже сильна та перспективна команда і завжди грізні італійці. Буфон та компанії – капітани команд і всі в очікуванні гімнів країн. Пролунали гімни країн і давайте ознайомимось зі складами команд. Бельгія, Міньоле у воротах, в полі, Каванда, Компані, Алдервейрельд, Вертонген, Азар, Нейнголан, Дембеле, Караско, Дебрюйн та Лукаку, наставник Дені3Д. У Італії нестаріючий Буфон на воротах. Полі Дешильо, Кєліні, Бонучі, Дарміан, Кандрева, Пароло, Вераті, Ельшараві, Пелета, Едер. Як завжди, ефектний Нейнголан. Ну і непрохідний Кєліні. Саме на них фокусують увагу і також фокусують і порівнюють Кевіна Дебрюйна та Кандреву. Обидва півзахисники, але Дебрюйн сьогодні виходить центральним атакуючим півзахисником, а Кандрева правим. Дуже цікавий матч нас очікує. Дві топові команди. І нагадаю, що тренер команди Італії Дені Джуніор. Поїхали, матч стартував. Фаворита визначити дуже важко. Італія, як ніхто, вміє ламати гру, вміє нав'язувати свою. Ну і Бельгія. Бельгія останнім часом мега перспективна. Стільки гравців бельгійських зараз в топових клубах. Ну і побачимо, звичайно, як зіграє на цьому чемпіонаті Європи лідер Еден Азар. Дешильо зараз може догратися. Але все обійшлося. Дарміан переводить м'яч на лівий фланг. Дешильо і помилка. Каванда біжить одразу вкидати м'яч з-за бокової лінії. Компані. Алдервейрельд. Дембеле. Непогана передача. Лукаку прикриває корпусом. Передача, але не точна. Пеле. Віддає прекрасну передачу на Едера. Едер. Подача і Вертонген. І знову атака. На зустрічних курсах намагаються грати команди і Бонучі. І одразу Лукаку ще один пас на Дебрюйна. І подачі немає. Блокують. Подача таки пішла, але блокують італійці. Ну і дуже активно розпочали команди на зустрічних курсах. Це не може не подобатись шанувальникам футболу. Вертонген забирає м'яч. Дембеле. Проходить. Дебрюйн. Віддає на фланг. І Караско. Ні, Ельшараві до кінця не забрав. Нейнголан. Дембеле. Дарміан непогано грає у відборі і одразу розпочинає атаку італійців. Трошки ближче пускають до своїх воріт італійці бельгійців, але все одно справа до ударів не доходить. Дембеле. Вераті міг вивести майже один на один свого форварда. Караско. Віддає на Дебрюйна.
Де Брюйне, це буде небезпечний штрафний удар для збірної Бельгії на 26-й хвилині. Заробляють штрафний удар бельгійці і Кевін Де Брюйне підходить до м'яча. Налаштований як ніколи. Удар по воротах, Де Брюйне і Буфон. Ну що ж тут скажеш, це Буфон. Неймовірний голкіпер, протягом скількох вже років він на високому рівні і підтверджує це кожного разу, кожного сейву. Кутовий для збірної Бельгії. Подача на Інголан, удар головою, поперечка і чи буде добивання компанії, удар гол, 1-0, Бельгія виходить вперед. Неймовірно, все йшло до цього голу. І капітан команди Венсан Компані таки добиває м'яч в порожні ворота. Давайте подивимось повтор. Наінголан виграє верхову боротьбу. Поперечена, і тут уже не змогли прикрити Венсана Компані, який також прекрасно грає на другому поверсі. Бонуччі, якщо я не помиляюсь, не втримав Компані. 1-0. Венсан Компані забиває перший м'яч на цьому Євро для збірної Бельгії. І Італія пропускає досить швидко, як для італійців. Все-таки 28 хвилин на Євро всього протримались і вже пропустили. Ну, тепер підуть, мабуть, трошки вперед. Це чи не найсильніша група? Група І. І одразу атака від італійців. Вертонген піднімає м'яч. Алдервейрельд, Дембеле, Де Брюйне, Лукаку, Дембеле, удар по воротах і Дешильо блокує, все бачить Дешильо, Лукаку, удар по воротах, 2-0, Лукаку, неймовірна збірна Бельгії, неймовірна збірна Бельгії! Також фаворит Євро. Що б там хто не казав, бельгійці, звичайно, ще не мають такого супердосвіду. Гравці у них досить молоді, але які? Які гравці? Ромелу Лукаку, як він класно пробив. І Буфон не допоміг. 2-0. Ось так. Ось так, поки що легко справляється збірна Бельгії з італійцями. 35-та хвилина, 2-0. Чим зможуть відповісти італійці на такий подвійний удар? Швидкий подвійний удар. Поки що не бачимо ми Едена Азара, активності від нього мало. Більше ми бачимо Кевіна Де Брюйна, Ромелу Лукаку та Мусу Дембеле. Пароло непогано за задумом, але не зміг віддати точно. Лукаку на Караско! Караско! І тут Бонуччі. Тут Бонуччі хоча помилився таки на Інголан. Еден Азар. Дарміан. Вертонген. Є шанс віддати на Едена Азара, але тут уже Кандрева накрив Едена. Не дуже вдалий сезон для Едена Азара, але все одно він залишається топовим гравцем, він залишається лідером збірної Бельгії і гравцем, який може вирішити сам долю епізоду. Дембеле. Гарна передача. Відскок аж до Буфона, але Буфон вибиває. Вибиває одразу вперед, не втрачаючи ні секунди, і на цьому перший тайм закінчується 2-0. Бельгія на 28-й, Компані та на 35-й Ромелу Лукаку поки що приносять перемогу своїй збірній. 2-0, перерва, відпочинемо.
Повертаємось на матч Бельгія-Італія. Нагадаю, це перший тур групи І. І в перерві ви могли бачити статистику, що 0 ударів по воротах від збірної Італії і 5 ударів від збірної Бельгії. Рахунок 2-0. І бельгійці продовжують тиснути. Удар буде! Лукаку! Хотів повторити гол Бейрда, якщо не помиляюсь. І майже у нього вийшло, але Буфон не дає нахабніти Ромелу Лукаку. Кутовий ще один для збірної Бельгії. Один вже закінчився взяттям воріт. І удар буде! Буде. Це на Інголан або Дембеле. Хто із них пробив? Ель-Шаарави. Передача на Пеле, і це жовта картка. Це безсумнівна має бути жовта картка, але арбітр, я не бачу, щоб Алдервейрольду її показував. Це зрив атаки і мала бути жовта. 52-га хвилина. Італія старається повернутись до гри. Один гол її поверне. Бонуччі, удар по воротах. Міньоле проводить м'яч тільки поглядом. Перший удар по воротах, але не точно. Міньоле на Каванду. Караско. Лукаку. Кевін Дебрюйн. Вертонген. Пароло. Одразу Єдер. Не зрозумів. Пароло і Єдер один одного не зрозуміли. Начебто повинен на фланг був зміщуватись Пароло, але цього не зробив. На Інголан. Непогано проходить на Інголан. Віддає. Дембеле. І Бонуччі читає. Пеле. Неточна передача. Дембеле і офсайд. Офсайд у Ромелу Лукаку. Він не біжить, але все одно арбітр присуджує цей офсайд. 60-та хвилина. Сигналізував боковий арбітр, що був офсайд у Ромелу Лукаку, але він відмовився брати участь в епізоді. Можна було не свистіти. Що з італійцями не так? З італійцями взагалі щось зараз створиться. Вони не можуть зловити свою гру. Бельгійці повністю їх переграють. Лукаку і штрафний удар. Штрафний удар. Дебрюйн одразу. Лукаку. Яка передача? Дембеле! 3-0! Муса Дембеле на 64-й хвилині. Мабуть, нокаутує вже збірну Італії. Швидко розіграли штрафний удар. Дебрюйн на Лукаку. І Лукаку одразу виводить Мусу Дембеле, який не залишає шансів Джан Луїджі Буфону. Такого не очікував Джиджі, що в стартовому матчі Євро, та взагалі, що на Євро він пропустить тричі. Але Бельгія сьогодні нестримна. 64-та хвилина, 3-0. Що відбувається зі збірною Італії, не може зрозуміти ніхто. Бонуччі. І немає порушення правил. Немає порушення правил. Еден Азар швиденько біжить вкидати аут. Поки йде гра, чому б не забивати більше? Алдервейрольд. Дембеле. Караско. Караско! І не виводить Ромелу Лукаку один в один. Кандрева. Компані. Офсайд був у Лукаку, ні? Був таким. Не встиг вибігти. Давайте подивимось. Мінімальний, але був. Ну, дуже важко Італії буде зробити камбек по такій грі, коли не клеїться гра у італійців, і коли в такому ударі бельгійці, але ось помилка Верраті! Зривається у нього удар. Бельгійці раді, звичайно, такому рахунку. Показали нам щойно їхніх вболівальників. І не зупиняється. Бельгійці не хочуть зупинятися. На Інголан.
Віддає передачу, але її читає Бонучі. Буфон. Буфон. На досвіді, але трошки міг перестаратися. Каванда. Помилка і... Її ж Алдервейрельд і виправляє. Сам помилився, сам виправив. Еден Азар. Еден Азар розганяється. І тут Буфон. Звичайно, тут вийде Буфон. Азар уже втомлений. Але поки що без замін грають тренери. Тренери не зробили ще жодної зміни. Караско читає все Караско. Лукаку. І, ну, по-піжонськи. По-піжонськи зіграв Кевін Дебрюйн. Міг забивати четвертий, але вирішив ефектно, ефектно забити і просто втратив момент. Кандрева, Пеле, Едер і тут Вертонген вибиває і вибиває точно. Лукаку. На Інголан удар по воротах, який потужний, але вище воріт. Остання хвилина основного часу. Бельгія шикарно цей матч грає. Питань дуже мало до їхньої гри. Були кілька помилок, але одразу ж вони виправлялись. Ель-Шараві. На Дарміана. Помилка. Лукаку. Віддає передачу і Буфон перший на м'ячі. Повинен бути, як небезпечно. Азар стрибає, стрибає в джиджі. Пароло. Може помилитися Пароло і на цьому все. На цьому матч закінчується. Бельгія повністю переграла збірну Італії. 3-0. Компані, Лукаку та Дембеле відзначались в цьому матчі. Попереду буде нарізка найкращих моментів. А я з вами прощаюся. Для вас матч коментував Дені 3D. На все добре.